Павло Тичина, ви знаєте, як липа шелестить. Ви знаєте, як липа шелестить у місячні весняні ночі. Кохана спить, кохана спить, піди з буди, цілуй, їй очі, кохана спить. Ви чули ж, бо так липа шелестить. Ви знаєте, як сплять старі гаї, вони все бачать крізь тумани. Ось місяць, зорі, солов'ї. Я твій, де щують дідугани, а солов'ї, та ви вже знаєте, як сплять гаї.